Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Русі, слава. Після Велесової ночі ми маємо день Мари, Мара Матінка. То є велика матір світу. Мара. Мати Ра. Люди знають, як смерть, і бояться смерті. Смерті не треба боятися, смерть треба поважати. Не треба її пришвидшувати, не треба її пригальмовувати. Все має йти у своєму русі. Так, усе має своє місце і час. Як говорить нам карта, відання часу. Так. І власне, Мара Матінка – це велика, велика матір, яка допомагає йти сходинками трансформації. І смерть – це насправді зміна мірності. С – мер. Так? Мер – мірити. Зміна мірності, зміна реальності. І просто ми переходимо з моєї реальності в іншу, так, змінюємося. І ми кожного дня змінюємося. Ніч, сон – це є, знову ж таки, маленька смерть, яку ми переживаємо кожного дня. І кожного дня, якщо ми це робимо усвідомлено, то ми знову ж таки йдемо, просуваємося шляхом зростання. Йдемо вверх, вище, так? І Мара Матінка нам допомагає у цьому. Це велика матір, яка звільняє від суму, від горестей, від злоби, від нужди, від депресії, так? Від хвороб. О, це велика матір. І якщо ви маєте у серці своєму любов і з любов'ю, то я зазвичай своїх учнів не рекомендую не форсувати події і не спішити з Марою Матінкою так знайомитися, скажімо так. І це зазвичай відбувається автоматично, так природнім чином, десь після другої, третьої посвяти Любомудрія. Тобто йде, власне, слідуюча сходинка стану єдності всього Всесвіту, і людина починає розуміти, що по факту немає доброго і злого. Усе є єдине ціле, так, усе твориться, і все переплетено. Тобто одночасно, руйнуючись, твориться щось нове. Ось. І коли відбувається оцей перехід свідомості на новий рівень, і людина відчуває той стан єдності зі всім світом на новому рівні, то відповідно відбувається тоді і взаємодія з Марою Матінкою. Люди починають чути, бачити її, чути, і Мара Матінка відгукується на наші прохання. Дуже часто я навіть не встигаю завершити речення, прохання, так, формулювання. Як відчуваю, як іде хвиля, і запускаються процеси, і пішов процес, і все, є звільнення. Із людини вилазять різні ті, чи то духи підселенці, чи то щось навіяне, чи то щось пороблене, якісь програми смерти там і так далі, і так далі, і так далі. Це все просто фух, і від людини відходить. Ось. То, власне, 1 листопада, День Мари. Тож, власне, пізнавайте рідну традицію, пізнавайте наші прадавні знання, відкривайте для себе, використовуйте ті знання. Бо, власне, це не просто так, там поговорили, та й все. Це є чіткі інструменти для того, щоб ваше власне життя було гармонійне, любові, радості, щасті, благополуччі, багатстві, заможності. Ось, з богами рідними, так, і під захистом богів рідних, і при допомозі, під благословенням богів рідних.
Ото, власне, тобто і тим і відрізняються, власне, скажімо так, справжні духовні знання від чогось такого надуманого, надутого, там видного. Так? І якщо, власне, це справжні духовні знання, то вони дають вам змогу змінитися і змінити своє життя прямо тут і зараз, вже сьогодні. Тобто от, це є, це працює, і використовуйте це на своє здоров'я, щастя, радість, благополуччя. Бо для того воно і є. Ось. Тож, давайте нині будемо навні дітей святкувати, з предками спілкуватися, предків підтримувати. І від них благословення, підказки, знаки отримувати. О. Будемо? Будемо. Аби світ добра і любові творити, аби народ наш переродити. Аби відродився народ наш у силі славі своїй, аби очистився від кривд усіляких. І тоді прийде перемога, перемога України світла і правди. І буде у нас нова конституція справедливості, любові і радості, мудрості і честі. І буде у нас нова країна. І на оновленій землі якомога швидше, якомога легше відродився народ наш у силі і славі своїй. Як і тисячі років тому промовляємо. І чуся від ворота Всевишнього жива, матінка, прийди, сили свої, благослови, сили свої, освіти, сили свої, сили свої, а жива матінка, силою твої наповняє мосі сили. І повсякчас тебе слава ми тож прийдемо. На добро і щастя, слава Божий Матері, слава. Слава Божий Матері. Лада й лада, лиля й лиля, купайло й купай. Ярило ярилиця, любава й любав, лона ясна, данова росіма ковша. Пророк, сокіл наш світлий, сяйний батько наш життєдайний, спаси роду своєм подальшого. Рама, орій колодій, мамай, душу світлий, мамою скриваємо життя, правильно вважаємо себе, бачимо себе, спокаємо. Прийдіть і утвердіть нас в силах любові, мудрості, кохання. Спокій, відвазі, багатство і благополуччя життя праведного в'яє. Збереження і примноження, передачі і відкриття зцілення, сил і сили, любові і кохання, заможності і багатства, благополуччя і здоров'я. Да буде так.